31-річний Ігор Ковальов переїхав до Тернополя в березні минулого року. До початку повномасштабного вторгнення працював інспектором у місцевому відділку патрульної поліції. Коли Маріуполь окупували російські війська, вирішив поїхати з рідного міста. Фашисти організовували евакуацію в Росію. Вони казали, що є два маршрути виїхати в напрямок України і в напрямок Росії. Але в напрямок України це блокується Україною, і з тої сторони розстрілюються люди. А люди не знали, розумієте, правду не знали. От в них один істочник. Оце радіо російське. Хтось це вірив і туди не ризикнув. До кінця не був упевнений, чи вдасться виїхати з окупації, каже Ігор Ковальов. Мене врятувало по великому рахунку міжнародне румунське радіо. Там о 8-й годині вечора були новини спеціально для українців. Я черпав, і я там почув, що напрямок Запоріжжя Україна зробила зелений коридор. І хоч там рашисти блокували, але люди все ж таки виїжджали. Слава Богу, мене не виявили, що я поліцейський. Нам така ситуація. Або ти працюєш з нами, або ти зрадник. Я розумів, що треба вибиратись і на підконтрольну територію України і далі нести службу. Щоб виїхати на підконтрольну Україні територію, треба було проїхати 30 блокпостів, розповідає чоловік. Питали, там дивились телефон, то все, роздягали, дивились татуювання. Я в жовтні, 14 жовтні, зробив татуювання собі на руці українське. Один там докопався, а це хрест. Крест какой-то у тебя там, щось там до цього. Але вони не розуміли, що це вишиванка. Розумієте? І це мене врятувало, їхня тупість. А друге татуювання я зробив в Тернополі. Це для мене це символ повернення додому. У мене над ганком в моєму будинку були ластівки. І в мене от асоціюється ластівка з дитинством. І з поверненням додому. Серед речей, які взяв із собою, виїжджаючи з Маріуполя, фото учасників улюбленого гурту «Скрябін». Це одна із найцінніших речей, тому що в 2010 році був концерт в Маріуполі біля драмтеатру, був День Європи. І от Кузьма Скрябін написав це Ігору і його підпис. Так. Дуже, для мене дуже символічно, я взяв з собою в Тернополі, висить в мене. Як оберіг. Знаєте, от такий слоган у Кузьми був відомий, цитата, «Робіть цей світ добрішим, бо ви в ньому живете». Загибель Кузьми Скрябіна 8 років тому стала для нього справжнім потрясінням, розповідає Ігор Ковальов. Тоді на пам'ять про свого кумира він написав йому вірш по святу. Згодом разом із друзями поклали його на музику. А незабаром Ігореві зателефонувала мама Андрія Кузьменка. Відтоді, каже чоловік, спілкуються майже щодня. Напередодні 8-ї річниці загибелі Кузьми жінка розповіла, як переживає втрату сина. І зараз, знаєте, коли я дивлюся, скільки гине синів наших, скільки матерів в жалобі, скільки дітей без батьків, скільки всього, то я не можу вам передати. Я вже не переймаюся тільки своїм горем, я переймаюся всім. Як читаю телефон, я хвора. Як це буде, що то буде, як ті хлопці виживають в окопах, як нам взагалі вижити в тому? І як Андрій ще сказав, що ото слово «сука війна», і вона прийде, і в кожній двері постукає церковним дзвоном. Ви розумієте, як? Це було в 14-му сказано. Саме мама Скрябіна допомогла Ігорю Ковальову знайти житло у Тернополі. Чоловік живе на одній з центральних вулиць міста. Мені подобається цей шум, тому що це рух, це життя. Місто живе, люди їздять. Після Маріуполя цей шум мене радував, тому що головне, що це не шум від ракет і не від пострілів.
Зараз Ігор служить в патрульній поліції Тернополя. Пригадує, як розпочав кар'єру поліцейського. 16-й рік, Маріуполь, травень місяць, ми стояли там на присязі, віддали присягу українському народові і працювали. І думаю, що будемо далі працювати. Повернемось туди після деокупації. Скажу чесно, місто набагато безпечніше, ніж Маріуполь. У вільний від роботи час чоловік прогулюється набережною Тернопільського ставу, робить фото на пам'ять. Для мене це Приморський район Маріуполя, це Азовське море. Виходжу гуляти сюди, настрій підіймається. Море, дитинство, спогади, асоціації. Мені подобається Тернопіль, але все ж таки очікуємо і чекаємо. І рахуємо дні, коли повернемось в Маріуполь після деокупації. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.